Недосконалим законодавством пояснює цифри у платіжках за тепло «Київенерго». Йдеться про будинки з лічильниками. Люди, які встановили лічильники в квартирах, своєчасно не передають у компанію показників своїх приладів. І закон не зобов'язує їх це робити, кажуть у «Київенерго». Через це потерпають сусіди, в яких лічильників немає, бо плата за спожите всім будинком тепло лягає тільки на них. 50 квартир із 67 передають показання счетчиків, і їм йдуть начислення по счетчикам. Отнимаются места общего пользования, и оставшаяся часть должна разброситься между кем? Между квартирами, где нет счетчика. То есть это 18 квартир. А при этом 17 квартир показаний вообще не передано. Поэтому в данном конкретном случае у человека, например, за ноябрь был счет 4,5 тысячи гривен, ну, потому что, повторюсь, у него очень большая отапливаемая площадь, а за декабрь месяц у него там 9 тысяч. Завищені цифри в платіжках за опалення перевіряють. Про це на годині запитань до уряду у парламенті сказав міністр соцполітики Андрій Рева. Найбільше таких квитанцій отримали кияни. У столиці більші зарплати, переконує міністр, тож люди менше користуються субсидіями. Запевнив, кожен випадок захмарних цифр у платіжках будуть ретельно розглядати. Пообіцяв надалі гостро реагувати. 7 мільйонів 100 тисяч домогосподарств, які сьогодні отримують субсидії, жодна із них подібні космічні платіжки не отримує. Більша частина, і ми аналізували цю ситуацію, належить до міста Києва. Якщо в середньому по Україні близько 50% домогосподарств користуються субсидією, то в місті Києві з приводу певних об'єктивних причин, ну, рівень доходів трошки вищий, тут субсидією користується лише 20% домогосподарств.